Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ченці та архієреї УПЦМП, що мають покинути територію Київсько-Печерської лаври, записали відеозвернення до президента України Володимира Зеленського та Залужного і благають дати дозвіл залишитись там. Як повідомляє видання, один з представників братії лаври розказав, що передбачив майбутню перемогу Володимира Зеленського, про що розказав його другу Михайло. Михайло відповів, що Володимир у радості, сказав, якщо мене виберуть, я навіть похрещусь. Я всім це розповів і всі молилися, щоб Зеленський став президентом, запевнив монах. Ну хто повірить цю ахінею? Скажуть, що завгодно і кому завгодно, аби лиш залишитись на хлібних місцях, а моментами і не тільки ради грошей, а й завдання ФСБ. Також зараз у мережі активно обговорюють нібито загадкове потемніння хрестів на куполах трапезного храму Києво-Печерської лаври. Представники УПЦМП та прихильники цієї організації одразу почали заявляти, що це буцімто сталося через те, що там проводять богослужіння представники ПЦУ. На такі спекуляції відреагував митрополит Білоцерківської ПЦУ Євстратій Зоря. Він відзначив, що таке тиражування про потемнілі хрести відбулося з подачі настоятеля лаври від УПЦМП Павла Лебідя. 12 березня деякі ЗМІ почали тиражувати новину про те, що саме цього дня хрести на трапезному храмі лаври почорніли, і сам Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, бідкався, що це відбулося через богослужіння гора українців, маючи на увазі ПЦУ. Однак Євстратій Зоря зауважив, що така новина не є чимсь більшим, ніж звичайною спекуляцією, оскільки навіть на фото за 7 січня 2023 року можна побачити, що хрести на трапезному храмі такі ж самі, як і 12 березня. І в липні 2022-го вони були такими ж. Якщо пошукати в мережі, то можна побачити таких фото багато, якраз з тих часів, коли в трапезному хазяйнував Павло та МП. Тобто вони полишили храм вже з потемнілими хрестами. Отже, якщо і трактувати це як знак, то швидше як знак щодо служіння в лаврі Павла і його однодумців, наголосив Зоря. Причина потемніння хрестів на трапезному храмі зовсім не знакова та містична, а логічна. У коментарі виданню ТСН працівниці заповідника Києво-Печерська лавра розповіли, що це трапилося ще кілька років тому. Директор заповідника Константин Крайній відзначив, що хрести востаннє реставрували понад 50 років тому. Хрести темні вже багато років, бо їх позолотили в 60-х роках. Остання реставрація відбувалась наприкінці 60-х-70-х. Останні років 20 вони виглядають такими. Позолотити їх – це дуже дорога робота. Наприклад, років 10 тому позолотили хрест на великій лаврській дзвіниці, тому він виглядає яскраво. Хрести на трапезному храмі не оновлювали останнім часом. Минулого року ми їх вирівняли, бо вони трошки нахилилися, каже Крайній. Нагадаємо, що з 5 січня Успенський собор та трапезний храм Києво-Печерської лаври перейшов у власність держави. Наприкінці березня буде розірваний договір з УПЦМП щодо оренди інших приміщень лаври. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!